Доброе утро, люди мої дорогі. Сьогодні 12 жовтня, місто Дніпро. З вами я, Олександр, як завжди. Вийшов з утра сказати, що живі, здорові. Двигаємося на роботу, на працю. Ви мені скажіть, а що, вже почалося? Відключення, я в смислі. Відключення електроенергії. Я вам скажу, що ночі відключали світло. Відключали світло, не знаю, на який термін времені. Я проснувся від того, що повключалося все, запікало. Це казало про те, що появилося світло. Крім цього, я можу сказати, що це не поодинокий случай. І раніше було також подібне. От. Ну, воно, я дивлюся, що буде зараз потихеньку учащатися все це діло. Все чаще і чаще будуть відключати. Собственно, приходить в дію те, що вони нам і закидували раніше, що готуйтеся до відключення світла. Тому я хочу обов'язково попросити всіх тих людей, які дивляться мій канал і знаходяться в місті Дніпро, та й не тільки Дніпро, щоб ви написали, як у вас, відключають чи не відключають, чи почали ночі там клацати цим світлом, чи що воно відбувається, щоб ми хоч між собою могли понімати всю суть ситуації. Тому що в наших новинах, да, там, чи в телеграм-каналах, там все добре, все хорошо. Там 2-3 неділі, як обично. Тому хотілося б для понімання понімати, що, допустим, ті чи інший на тому чи іншому краю там, чи районі міста Дніпро хоча б, що там світлом відбувається. Бо дійсно, ми так взагалі будемо в незнанні. Так ми хоч в місті на моєму каналі зможемо чи десь, ну, знати об'єктивно, що відбувається. Де хуже, де лучше і тому подібне. Де чаще відключають. От. Ну, такі моменти. Бо в нас, я ж напомню, якщо брати телеграм-канали, то у нас усе переключилося на якісь городські проблеми. Тобто там війна закінчилася. А те, що у нас ракети літають і дійсно вбивають людей на самом ділі. Ну, дійсно вбивають людей. Вчора, позавчора, везде прилітають ракети по Україні. От. В області в нас. За це не кажуть. Не кажуть за те, що вилавлюють молоде чоловіче населення під руки, вилавлюють і якось так. Вони не кажуть за те, що воєнкоми вже дійшли до того, що нанімають бандитів, які вибивають з тебе те, що ти підписуєш, да, чи тебе, як там. Тобто, ну, безпреділ же вони ж не будуть писати, у них все хорошо, 2-3 неділі, все нормально. Ото такі справи, люди добрі, тому було б неплохо узнати від вас інформацію, що там з світлом. Бо я дивлюся, як тільки починає трошки холодати, починаються якісь проблеми. І проблеми нам страє наші керівники нам проблеми роблять. Даже. Крім того, що ми і так під ракетами, на нервах, нам ще більше підривають нервну систему і нетерпляче оце життя, ну, нестерпне роблять наші правителі. Наші. Оце, звісно, саме хуже. Так, що ми бачимо у нас по погоді. По погоді в нас ясне небо. Чудове. Прохолодне, я вам скажу. Вчора теж було сонечко, але воно, щоб сказати, що воно гріло, я б не сказав би. Реально холодно. Листя опада потихеньку, то есть іде діло до зими, і всі ми розуміємо, що з зимою приходять відключення їхні і все на світі. В квартирах ще більш-менш тепло, ну, більш-менш, да? Це не сказати, як в селі там холодно. От. В селі вже приходиться людям включати котли, грітися якось і платити за газ бешені бабки. А я напомню, що субсидій багатьох немає. А ті, що були, їх забрали просто. Якоби шикарно живете, великі дома у вас. Таке. Бачите. Так, ну що, буду двигати далі. Зараз уже 8 годин ранку. Всім гарного дня, позитиву, миру і на зв'язку. По можливості напишіть мені коментарі,
хто де в якому районі Дніпра, що там зі світлом, чи відключали вас ночі. Ну як взагалі відбуваються діла з електричеством, та й взагалі, як відбуваються в цілому, що відбувається. Ми тільки між собою зможемо обмінюватися інформацією правдивою. Такі. Всім пока, всім на зв'язі. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Пока.